110 угод про співпрацю. У Берліні завершилася міжнародна конференція з відновлення України. За два дні вдалося започаткувати проекти на загальну суму понад 16 мільярдів євро. Про це за результатами конференції повідомили у Міністерстві закордонних справ Німеччини. Що це за угоди, розкаже наш гість Олексій Кулеба, заступник голови Офісу президента. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Отже, державний секретар Федерального міністерства закордонних справ ФРН Томас Багер під час заключної пленарної сесії конференції розповів, що у Берліні започаткували проекти, як я вже казала, на загальну суму 16 мільярдів євро. Розкажіть нам, а про яку кількість, власне, йдеться? Тобто це 110 угод, значить 110 проєктів. І що це за проєкти? Так, дійсно, завершилась Берлінська конференція. Можна сказати, що вона принесла дуже серйозні, конкретні результати. Про це казала також і наша сторона. Перша віце-спікерка Юлія Анатоліївна Свірденка казала про те, що 1,4 мільярди, наприклад, з цих 16, це інвестиційний компонент від Ukraine Facilities. Також в 16 мільярдів входить і навчання наших спеціалістів, це близько 700 мільйонів євро, і, звичайно, енергетика, і, звичайно, підтримка малого та середнього бізнесу в Україні. Тобто ми можемо говорити про те, що це і кроссекторальна допомога, і допомога місцевому самоврядуванню, і регіональна допомога. Охоплена майже вся економіка країни. Захід, важливо підкреслити, що відбувся за участі з українського боку, як представників громадянського суспільства і уряду на найвищому рівні, і, звичайно, президент України підкреслив своє лідерство в цьому процесі. Тобто можна сказати, що це дуже позитивний такий сигнал потужний про підтримку міжнародної спільноти України і про тенденцію, що і в подальшому європейські країни, міжнародна спільнота будуть підтримувати Україну не тільки на військовому фронті, а і на економічному. Пане Олексію, енергетика і генерація – одна з топових тем основних, яку обговорювали під час конференції у Німеччині, і топ-тема в Україні через росіян, які нищать цю галузь. А от саме в цій галузі які угоди підписані і яким чином це вплине на те, що буде блекаут чи не буде? Ми, коли готувалися до конференції, говорили про те, що фокус змінився, буквально змінився за останні 3 місяці, і від компоненту відновлення класичного в нашому розумінні інфраструктури, житлових будівель тощо, фокус змістився максимально на відновлення енергетики. І ми вдячні нашим партнерам, міжнародним нашим друзям за те, що вони з розумінням поставились до цього і також дуже адаптувались до таких різких змін. Тому що за 4 місяці дійсно ворог знищив величезну частину нашої генерації. Це призвело до того, що нам потрібно терміново готуватися зовсім за іншими планами до нового опалювального сезону. Яким чином це відобразилось на полях саміту, можу сказати, що регіони і міста підписували прямі угоди з європейськими виробниками когенераційних установок для того, щоб вже восени почати їх встановлювати. Так, наприклад, Запорізька ОВА, обласна військова адміністрація, підписала з норвежською стороною угоду на встановлення когенерації на 40 мегаватт. Це дорівнює 40 мільйонів євро. І таких угод було декілька по всій країні. Тобто це говорить про те, що всі змогли зорієнтуватися і правильно сфокусуватись на черговій терміновій задачі для України. А представники місцевих рад, от суто в енергетичній сфері угоди укладали, чи все ж таки були ще якісь напрямки? З чим повернулися представники місцевих громад додому?
Дуже велике різноманіття в нас було підписаних угод, і взагалі тут потрібно зараз сказати про масштаб, щоб ми з вами правильно зрозуміли, що зроблено за два останні роки. Зараз у нас 204 є міжнародних комітмента між містами України і містами Європи з різних сфер про співробітництво. Це величезна кількість. Ми з вами розуміємо, що це один з таких самих дієвих елементів інтеграції українського суспільства в Європу і навпаки. Що стосується конкретних договорів, то тут також можу виділити приклад Київщини, яка підписала з бельгійською агенцією інвестицій, розвитку економіки та інвестицій, договори на будівництво в шкільних закладах Київщини підземних укриттів. Ну, мені здається, що не потрібно нам пояснювати, наскільки це важливо. Хочеться тільки подякувати і бельгійцям, і Київщині за те, що вони в наступному році побудують більше ніж 20 нових укриттів. Ще одне питання до вас маю. Надання зброї України для захисту від ворожих обстрілів. Які тут домовленості досягнуті? І які засоби готові нам давати? З цього почалась конференція з заяви пана Шольца і з заяви президента України Володимира Зеленського про те, що всі розуміють, що в першу чергу нам потрібно захистити небо, нам потрібні сучасні засоби протиповітряної оборони. І німецька сторона зі свого боку заявила про те, що вони нам передають сучасний і такий потрібний нам новий, ще один додатковий засіб боротьби з протиросійських ракет. Хочу сказати і відмітити, що такий безпрецедентний кількості допомоги саме по ППО немає в жодній країні світу, яка не входить в альянс НАТО. Але тим не менш всі розуміють, і європейські партнери, і американські партнери, про те, що, на жаль, навіть такої кількості нам поки що недостатньо. І всі системи, які надходять в Україну, і IRIS-T, і Patriot, нам потрібно їх з одного боку нарощувати, а з іншого боку дбати про їх обладнання, устаткування, тобто думати про їх експлуатацію. І це також величезна частина роботи, яка також обговорювалась на полях саміту. Пане Олексію, дякую за ваші відповіді і за ваш час, який ви нам приділили. Це був Олексій Кулеба, заступник голови Офісу Президента.